У нас ситуація контрольована. Ми робимо все необхідне в місті для того, щоб були створені відповідні умови в центральній міській лікарні, яка є базовою в лікуванні хворих на ковід. За період інфекції ми пролікували в межах 500 хворих. На сьогодні в лікарні знаходиться 46 хворих. На превеликий жаль, летальних випадків 25, і це нас дуже тривожить. Тому депутатський корпус, міська рада прийняла рішення спрямувати кошти міського бюджету, переглянути бюджет на те, щоб створити на базі інфекційної лікарні, центральної міської лікарні, і діагностичний центр, і до жовтня місяця збудувати відділення інтенсивної терапії, легеневої терапії, і на це спрямували близько 30 мільйонів гривень грошей. А також в першу хвилю, це кінець березня місяця і початок квітня місяця, з бюджету міста було спрямовано 27 мільйонів гривень на фінансову підтримку, на забезпечення виплати заробітної плати, а також 300-відсоткової премії лікарям, які були задіяні на лікуванні хворих на ковід, для того, щоб ситуація була стабільною, для того, щоб лікарі не задумувалися, де їм взяти гроші для своєї сім'ї, а весь свій час віддавали лікуванні хворих.